Нині існує тренд відмови від кави. Наша журналістка Ася Хазова вирішила розібратися, вона приносить шкоду чи користь, та яка тенденція щодо вживання кави у пересічних киян. Дивіться далі у сюжеті. Щодо кави існує стільки міфів. У пересічних киян ми поцікавилися, скільки чашок кави вони випивають за день, а також чому вони її так люблять. Каву п'ю майже щодня, десь одну-дві чашечки на день. Частіше лати. Микита ділиться, що п'є каву щодня, проте йому це не дуже подобається. К сожалению, ежедневний за роботи постоянно. Получается так, что работа нервная, из-за этого приходится с утра дома и в обед здесь. Еще может быть на работе в баре. Ще один пересічний киянин Павло розповідає, що також п'є каву щодня. Максимум можу 3 філіжанки кави випити в день, а так одну філіжанку вранці з молоком випиваю вранці. Практично щодня. У власника однієї із кав'ярень Києва Володимира ми розпитали, яку каву обирають кияни, а також скільки разів на день приходять постійні клієнти, аби посмакувати ароматний напій. Яку саме каву обирають найбільше з молоком, вона більш м'яка, але є десь таких 30% людей, що смакують еспресо та подвійне еспресо. Це залежить від сорту кави, яку ми виварюємо. За день може приходити 3-4 рази. За тиждень мінімум 4-5 разів або в середньому 4-5 разів приходять. Це робочі дні. Крім того, Володимир поділився, скільки чашок кави сам випиває за день. Десь 6-8 разів на день. П'ю подвійний еспресо кожен раз або фільтр кави. Каже, що при цьому себе почуває добре, адже все залежить від сорту кави. Ми вирішили поцікавитися у гастроентеролога, скільки кави можна випити за день. Взагалі існує загальноприйнята норма, але, звичайно, все залежить від індивідуальних особливостей кожного організму. Загальноприйнята норма – це 400 мг кофеїну, що дорівнює десь 3 чашкам еспресо, наприклад. Також Катерина Симоненкова розповіла про користь та шкоду кави. Кофеїн нас збадьорює. Він зменшує ризик виникнення діабету другого типу, також захворювання печінки, рак печінки. Кофеїн знижує ризики нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона, Альцгеймера. Тобто кава є досить хорошим напоєм. Якщо безконтрольоване вживання кави, це також не є окей. В принципі, більше 6 чашок кави на день – це вже не є добре. Оскільки кофеїн зменшує кількість рідини у нашому організмі, після кави рекомендовано випити склянку води. Крім того, її не можна вживати на голодний шлунок, лише після їжі або під час. Проте як корисніше пити каву – із молоком чи без? Кава з молоком навпаки збільшує ризик виникнення діабету другого типу, а також підвищує рівень інсуліну і негативно впливає також на стінку шлунково-кишкового тракту. За сьогодні це вже моя третя чашка кави. І аби вона мені була у користь, наступна чашка буде уже завтра. Ася Хазова, Руслан Онищенко, Олександр Хан. Новини «Правда тут».